Сьогодні відзначається день лазіння по деревах, і наша неймовірно красива, харизматична Ангеліна Таран представить вам нашу ранкову гостю, адже будемо говорити про екологію. Так, ми поговоримо з вами про екологію, одразу в мене є запитання. Хто з вас лазив по деревах? Зараз ця тема буде і для вас, і для всіх нас. А у нас у гостях сьогодні Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Доброго ранку, хочемо вам сказати, і дякуємо, що ви завітали до нашої ранкової студії. Я хочу, знаєте, перше відповісти на ваше запитання. Так. Бо я коли сьогоднішній день подивилася в календарі в інтернеті, я згадала такий випадок з дитинства. Була дуже мала, ну я не знаю, може десь 10 років було, і у мене в бабусі в Дніпропетровській області таке хутір був Преображенський. І там росли височенні осокори. Вони були ще посаджені, як мені бабуся говорила, до війни. Це було десь 70, десь 60-ті роки. Ну, тобто їм десь вже було так, десь за 30 років. І для мене, як для малої, ну, це були такі надзвичайні дерева. І я залізла на це дерево. І ви знаєте, от вже пройшло дуже багато років. Страшенний був переполох, бо батьки там і бабуся всі порпалися на городі, а сестра підійшла до мами і сказала їй, щось сказала. І мама так аж заклякла, і от я пам'ятаю цю позу її. А потім вона так піднімає очі і дивиться на ці дерева, і я там на самій верхівці, і мене отак от уже вітром метеляє. І як вони, батько заліз, і я пам'ятаю цю його руку, яку він мені простягнув, на яку я сперлася. Це неймовірне відчуття. І я вважаю, що, ну, безперечно, такі екстремальні ну, підйоми для дітей мають бути, звичайно, якось контрольовані, як я тепер думаю. Так. Але це надзвичайні відчуття. Я повторюю, я це відчуття пам'ятаю весь час. І мені навіть іноді це сниться. Або якісь важливі події. Я згадую це відчуття малої дитини. І я знаю, не здаватися, маю пройти це. І от я сьогодні, коли це прочитала, я згадала цей випадок, і я просто хотіла би, щоб всі батьки в цей день, в інші дні, колись залізли з дітьми на дерево, показали, як це робити, і побули там, на тій гілці. Ми в дитинстві проводили частину життя літніх канікул на деревах. Так. Там була така шовковиця, де 8 дітей сиділи. І всі чорні. Там, і всі чорні, замурзані були. Так. Але це... Це дуже важливо встановлені дитини. Ну, крім фізичних, фізичного розвитку, крім розвитку координації. Але це дитина піднімається вище, ніж вона з ростом. Вона має побачити світ. Вона уявляє собі світ. Це формує уяву. І це перепони, які дитина долає. Ну, звичайно, треба, щоб це перепони були, які треба подолати і спуститися благополучно. Але це важлива ну, не забава, а важливе заняття, яке насправді поєднує дитину з природою. І от оце єднання з цим деревом, коли ти його ту гілку обнімаєш і думаєш, все, вона тільки тебе врятує, але насправді дерева ж дають позитивну енергетику. Це факт, так. Підтверджений факт. Тому збереження природи, збереження дерев, це є надзвичайно важливим завданням всіх людей, які живуть на цій землі і в Україні, зокрема. Пані Тетяно, хочеться повернутися до цієї прекрасної історії, тому що ну, кожен з нас пам'ятає ці золоті часи, коли залазиш на те дерево, на ту шовковицю і весь чорний. Ви сказали, що варто або сьогодні, або в будь-який інший день батькам з дітьми залізти на дерево. От про користь дітей ми зрозуміли. А на вашу думку, що ось це залазення на дерево дасть батькам? От яку користь принесе? Справа в тому, що наш технократичний час, він все далі і далі віддаляє дітей і батьків. Завжди батьки були зайняті. І коли ми росли, не було гаджетів, і батьки наші були зайняті, повторюю, цією роботою. Але, наприклад, тоді було так. Чим займаються батьки, тим займаються і діти. Чого я туди опинилася з ними? Бо ми на городі вибирали картоплю. Всією сім'єю, бабуся, там батьки. Що б вони не робили, у мене батько будівельник, я весь час з ними, я тепер до цього часу, я, вибачте, збудувала і будинок, і власний координувала будівельників, і всі квартири ремонтувала, бо це з дитинства закладено, бо був батько поряд, і він це показував. Ми були біля мами, все від мами.
Але і в той час вони були дуже зайняті. Вони нам не розказували, це добре, це погано, от це хорошо, це плохо. Ні, ми бачили, як вони живуть, і завжди рівнялися на них. Ми ніколи не хотіли, щоб вони розстроїлись. Я й досі не хочу, мені Бог подарував таке щастя моїм батькам 92 роки, і мамі, і татові. І я досі, коли я якісь бувають складні ситуації, я весь час думаю, я не хочу їх розстроїти. Хоча вони, може, і про це не знають уже. Вони в мене живуть якби в такому вакуумі нашої турботи, і все, ми їх не розстроїмо. От це відчуття єдності батьків і дітей, воно, на жаль, в наш час втрачається. І я, як педагог, я все життя в освіті пропрацювала, я можу вам сказати, що це найбільше щастя для дитини, коли дитина знаходиться поряд з батьками. Що б вони не робили, звичайно, щоб тільки не в гаджеті сиділи, бо тато сидить в своєму, а дитина в своєму, це не спільна праця. Вони мають разом проводити час. І це не тільки про ці дерева, про які я говорила, хоча для самих дорослих це також важливо. Тому що підійти до дерева, якщо навіть вже немає можливості, це якісь там бабусі чи дідусі, то просто, просто обійняти це дерево, потримати за це дерево. Дитина почує вашу цю увагу, відчує, і вона, ви простягнете просто руку дитині, вона залізла на це дерево, підсадити, показати, розказати як. Оця спільне, воно дає більше, навіть і дітям дає багато, але, можливо, дає більше і батькам, і старшим, які супроводжують наших дітей. Бо от це тепло рук, ці очі, ну, знаєте, це не можна, ніяк не можна, і діти іноді не можуть словами це висловити. От я їду в відрядження, і вона збігає по будинку, моя онука, і вона вже не знає, як передати те, що я їду, що вона буде сумувати. І вже моя сумка в машині, я зайшла просто попрощатись. А вона каже, бабуся, де твоя сумка? Я кажу, вже в машині. Закрий очі. Я закрила очі. А вона мені в руки поклала свій маленький, мою таку іграшечку маленьку. От ви розумієте, от я їду тоді всю дорогу і думаю, ну, це у нас цей зв'язок є. І я просто бажаю всім, не на словах, там, я тебе люблю, обіймаю, поставити ялинку двометрову і сказати, от тобі ялинка, ми тобі зрубали. Ні, можна просто гілочку, так, зберегти дерева, навчити з дитинства, берегти, поставити гілочку. Але дитині показати, що свято не в цьому дереві великому і купі іграшок, а що це особливий день, коли люди говорять про минулий рік, коли вони планують наступний рік, коли вони всі разом збираються обов'язково, і це родинне тепло. От що нам треба, і я це рекомендую дуже всім. Тому що час летить так швидко, і вони так швидко виростають, ці діти. Вони стають дорослими, у них інші інтереси. Вони і далі будуть, можливо, з тобою дружити, але вже не буде отого безпосереднього тепла, отої передачі енергетики, коли і доросла людина в якусь хвилину стає дитиною. Так, там так пробуджується. І тому, коли ми от маємо таке свято, ну дивне якесь, ну в нас воно не прийнято, це в Америці більше святкують, але там от ця культура святкувань різних дивних, день кролика, там, день сови, от у них це прийнято, тому що вони через такі дні кожен день стараються зробити якийсь сюрприз, якісь святкування маленькі. І через ці свята формується особлива спільнота сімейна, і тоді оця посмішка, якою славляться американці, яку іноді кажуть, от чого вони, да, чого вони посміхаються всі. Я була в Америці, і я зрозуміла, це секрет нації. Це секрет тої нації, яка була складена з тисячі-тисяч різних племен, там, мов, людей, націй і соціального статусу. Тому що там, вибачте, хто? Той, хто порушив закон в Британії чи у Франції, туди їхали, чи в Іспанії. Але це все переварилося, і воно тепер виварилося в окрему позицію життєву. Ми посміхаємося, у нас все добре, у нас немає проблем. Питання для вирішення. Проблеми – це щось, коли хтось помер чи хтось захворів, не дай Бог. Все інше можна вирішувати. І от це кредо треба передати дітям нашим. Бо в нас трошки такий, знаєте, песимістичний народ. Хоча українці відрізняються від багатьох інших народів. Тут в цьому відношенні треба віддати належне. Українці все одно стоять твердо на землі. Але нам треба дати більше оптимізму. І цей оптимізм нам можуть дати наші малі. Оце наше джерело.
І ви знаєте, якщо ви так дуже взагалі класно розпочали, тому що ми поговорили і про родини, про те, що треба і себе привчати, і їх, і поговорили про дерева, які, по суті, нас оточують, і які ми маємо берегти. І от зараз ви плавно хотілося саме перейти на екологічну трішки тему, поговорити про те, що зараз деталі частіше стає популярним, те, що люди висаджують дерева, якось намагаються за ними доглядати. Чи дійсно це так? І яка зараз ситуація з тим, що у нас масова вирубка закарпатських лісів, все ж таки, чи відновлюється це в такій самій мірі, як вирубується? Ця тема вже важлива, ми перейшли до такої дуже складної, актуальної для України теми, дуже. Бо стан лісових насаджень, лісових масивів в Україні, на жаль, є критичним, я б сказала, бо для такої території, як Україна, ми маємо мати більшу кількість зелених насаджень. Сьогодні ми маємо 11-16% рівень залісненості. Чому я кажу такий розбіг 11-16? Тому що офіційна статистика якби перебільшує, це лісова галузь прагне дати нам більшу кількість. А ми, як активісти, знаємо, як це відбувається. І осередки Всеукраїнської екологічної ліги знаходяться в усіх регіонах України. Ми багато років не просто спостерігаємо, ми загострюємо увагу до стану зелених насаджень, до стану лісів. І тут є кілька проблем, які експерти Всеукраїнської екологічної ліги протягом багатьох років наголошують, і ми їх виводимо на верхній державний рівень і ставимо їх. Перша ситуація – це сама кількість лісових масивів. Вона дійсно останніми роками зменшується внаслідок безконтрольної вирубки. І це не тільки, провина лісників там, або Державного агентства лісових ресурсів. Це дуже багато браконьєрської вирубки. І самі лісники не можуть цим нічого зробити, тому що браконьєрів, як правило, підтримують правоохоронні органи. Ну, як ви думаєте, вироби... Ну, давайте будемо вживати літературні терміни, але щось на кшталт цього. Бо коли ти вирубуєш величезні дерева, потім ці дерева везеш по всій країні, то хтось же тебе пропускає, хтось на це не звертає уваги і таке інше. З іншого боку, останні 10 років українські ліси і ліси Європи потерпають від шкідників. І тут є наслідки зміни клімату, тому що шкідники приходять ті, які були південніше, в них тут немає конкурентів. І ці зміни клімату дуже вдарили серйозно по лісовій галузі. Серйозним чинником є також те, що в містах також зменшується катастрофічна кількість зелених насаджень внаслідок забудови. І, можливо, тільки от останній час, останні кілька років не припинилась, але зменшилась кількість вирубаних дерев в місті Києві. До цього це була тотальна вирубка під забудову. Вона і зараз продовжується, повторюю, але це не йде такими катастрофічними термінами. Натомість немає нових. Чому немає нових насаджень? А тому що, дивіться, от взять місто Київ, да? Так. Останній парк, створений, не реконструйований. Те, що ми бачимо, реконструкцію парків, безпрецедентна зараз діяльність. Ну, мер здійснює, тут треба віддати йому належне, що парки приведені в порядок. Але це старі парки приводяться до ладу. Так. Останній новий парк був в Києві в 99-2001 році створений. Це парк на Позняках біля метро Позняки. Це от колись я в 98-му році, ми були там випадково, там був такий пустир, і я кажу, стоп, в Києві давайте ми зробимо щось, от зробимо, посадимо дерева. І тоді величезними зусиллями активістів Всеукраїнської екологічної ліги, міської влади тоді, ми створили цей парк. Він був розпланований, він був заново висаджений. І тоді ми вперше спробували висадку дерев комових. Тобто дерев, вони для картинки телевізійної не дуже підходили. Так. Щоб, знаєте, політики люблять прийти, отак поставити саджанець, сфотографуватися. А ми привезли комові дерева, метр на метр ком, дерева, зелень, потім він метрів уже під 2,5 висотою, восьмирічні дерева. Але важлива перевага комового дерева, що воно приймається, так, і воно вже росте. Воно не засохне, воно не загине. От в тому зараз важливо це робити, іменно саджати дерева, які приймуться і які будуть далі рости. Пані, за ними треба доглядати. Тобто комові дерева, якщо ми зараз от візьмемо і по столиці будемо якомога більше розсаджувати, покращать екологічну ситуацію? Звичайно, тому що вони вже зразу мають зелену крону, так, раз.
вони вже мають зразу зелену масу. Друге, вони мають потужну кореневу систему, вони приймуться. Вони менше будуть потерпати від викидів автомобільних газів, вихлопів, і не будуть гинути так, як постійно на Хрещатику посадять одне, вони загинули ще одне, тому що треба саджати дерева, по-перше, вже районовані до цієї території, комове дерево, і за ним треба доглядати 2-3 роки з тим, щоб воно стало. Це в містах. Що стосується масивів за межами, тобто в лісових масивах, то безперечно це завдання лісників, вони мають це робити. І Україна, на жаль, має цей низький відсоток саме тому, що от і вирубка лісів, або кранування, це страшна трагедія українських міст, зараз чомусь чиновники житлово-комунальних служб взялися кронувати, обрізати оцю крону і кажуть, ми омолоджуємо дерева. 30% дерев гине внаслідок того, що потрапляють шкідники, вони поранені, дерева не відновлюються. А вони про це не знають, чи це роблять? Вони це знають, але є для цього різні, ну, якби причини, ми їх зараз не будемо розглядати, але насправді це порушення законодавства українського. Вони не мають це робити влітку. Це мають бути тільки сухостійні дерева, які або аварійні, але для того, щоб от якби воно потім дасть більшу крону, але це ж вже буде не та зелена маса. І тому кронування дерев це також сильно б'є. По самій естетиці, по структурі насаджень в лісі, в містах. І саме найголовніше, воно забирає цю зелену масу, яка очищає повітря. Є дуже серйозна проблема з породами дерев, які зараз висаджуються. І от ініціатива президента Зеленського висадити мільярд дерев зараз дуже піддається великій критиці, ну, багатьох людей, організацій. Всеукраїнська екологічна ліга, от я була на тому зібранні на форумі «Україна-30», де президент висловив, і я вже зараз чула зразу там такий деякий гул в залі людей, але я, як людина, яка більше 25 років займається саме висадженням дерев, наша організація займається цим на громадських садах багато років, я точно знаю, що це потрібно. Це вперше була висловлена ця ініціатива на такому високому політичному рівні про таке прагнення висадити ці дерева. Але тут є, звичайно, багато застережень. Які дерева саджати, які породи? Де візьметься цей посадковий матеріал? Який він буде? Можна натикати, вибачте, і мільйон дерев, вони потім сьогодні сфотографували, а навесні вони засохли. Тобто, і де територіально це робити? Бо, звичайно, легше піти на якусь чисту територію, де немає коріння, де немає залишків старих вирубаних дерев, і почати там щось саджати. Завдання зараз – засадити всі до єдиної ділянки, вирубані протягом останніх 15-20 років. Такі ділянки є, навіть верху Карпатських гір, там є просто цілі полонини, які колись вирубали ще 10-15 років, і вони не засаджені. Треба це привести до ладу, викорчувати, обробити, підготувати і там засадити всі лісові масиви. Це має бути завдання лісників. Є нові технології. Я недавно була в Івано-Франківській області, в лісництві Шевченківське лісництво, і там я побачила абсолютно нову технологію. Вже, знаєте, не так, от як ми сидимо на клаптику метр на метр, а там 500 тисяч саджанців, закрита коренева система, такі колбочки, де вирощуються ці саджанці. Вони там їм додають всі поживні речовини. Спеціально для певного ґрунту їх готують, ці поживні речовини, додають до цієї кореневої системи в таких мішочках закритих. І коли таке деревце вже, воно маленьке, але воно двокрічне. Ну, хвойні й треба саджати маленькими дуже. То листяні треба великими, а хвойні треба маленькими саджати. Так от, коли його висаджують в ґрунт, то ще півроку працюють ці поживні речовини на захист цього кореня, на розвиток його. І тоді вже навесні ці дерева під впливом вологі, вони приймаються, і вони тоді будуть далі рости. За ними також буде потрібен догляд. Пані Тетяно, а якщо ми продовжуємо все ж таки от ініціативу Зеленського, так, про мільярд дерев. Тобто, якщо я правильно зрозумів, ви вважаєте, що це, по-перше, потрібно, по-друге, це абсолютно реально. Це зробити реально при правильній державній політиці. О, скажіть, будь ласка, які саме породи варто висаджувати, аби ця ініціатива вдалася? Породи висаджувати треба ті, як я вже сказав слово, районовані. Це означає, що вони пристосовані, мало того, що вони тут ростуть, на цій території, на певній. Так. Тому що, наприклад, південь, північ, середина України – це різний листяний там і хвойний склад порід дерев. Тобто треба спочатку саджати ті дерева, які ростуть тут, які саджанці, які вирощені тут, і вони пристосовані до цих саме умов. І
От на це треба звернути увагу. І головне, ну, для нас дуже великою загрозою в попередні роки була практика лісників саджати в степових південних районах, засаджувати хвойними. І ми знаємо, які пожежі там були спричинені. Так. Тому ж вони важко виживають, ці дерева. В хвойних, суцільно хвойних лісах немає екосистем. Там немає пташок. Там не живуть тварини. Тому вже давно Всеукраїнська екологічна ліга підготувала рекомендації, ми віддали їх в Держлісагентство, це наші науковці, експерти це підготували, що ми маємо, ну, мати кілька таких засадничих речей. Перше, саджаємо виключно районовані породи дерев відповідно до регіону. Припинити висадку в степовій південній зоні, там, де не ростуть, де вони не росли ніколи, ці дерева. Для чого їх там саджати? За ними потрібен більший догляд. Вони пожежонебезпечні, вони потребують значних капіталовкладень. Нам треба відновити степи. Степи там, де вони і були. Тобто припинити розорювання цих цінних земель. Тому що дуже багато хто біжить і просто переорює цю степову ділянку. Ми єдина країна в Європі, єдина, яка має такий відсоток природних степів. І кожен клаптик, кожна діляночка степова на вагу золота, важливіше, ніж там тисячі дерев. Але в той же час Житомирська область, Полісся, які були дуже серйозно ушкоджені цією бурштиновою лихоманкою, були сотні тисяч дерев знищені за попередні 10 років, коли видобували бурштин. Ця територія потребує заліснення, тому що якщо ми це не зробимо, то ця територія буде поступово перетворюватися просто на піщану пустелю, якою зараз є ці ділянки. Ви знаєте, от є таке запитання, мабуть, на завершення нашого інтерв'ю, про те, що от в Києві дуже багато людей, які, наприклад, хочуть допомогти саме висадці, але не знають, з чого розпочати, куди піти. Я пам'ятаю, мабуть, років три назад навіть був скандал з того приводу, що жінка просить в якомусь парці, вийшла в парк і хотіла посадити дерево. Ось. І в яких місцях можна садити і до кого звертатися, щоб це було все правильно? От якраз це важливе питання, супер важливе ви зараз задали. І багато громадських ініціатив, вони є іноді такими, що можуть нашкодити. Тому що от як тільки цього літа почали висаджувати, от ми посадили тут, було в інтернеті інформація, ми посадили тут тисячу дерев, вони швидко ростуть і так далі. Виявляється, що люди посадили породи дерев інвазійні, тобто не притаманні взагалі Україні, які швидко ростуть. Вони будуть витісняти нашу природну рослинність більше шкоди, ніж добра. Це один момент. Другий момент. Люди хочуть це зробити, але не знають, де це зробити. Я би так почала. Почніть з ділянок пришкільних. Почніть озеленювати територію дитячих садочків і шкіл, де вчаться ваші діти. Разом з дітьми прийдіть в школу і почніть це робити. Ми звернулись до Держлісагентства, на якого покладена функція цієї програми озеленення і заліснення. Вони мають розробити таку програму для всієї України. Кожне місто, кожна область має мати цю свою програму. Воно має бути узгоджене, воно має бути в відкритій площині, обговорене з науковцями, з громадськими активістами. І лише тоді ця програма стане програмою не президента чи державної установи, а програмою усіх. І головна функція все одно має бути покладена на органи, які відповідають за це. Тобто видовий склад. Не так, от місто Київ оголошує, прийдіть, ми вам дамо тут дерево, ви посадите. Хто буде їх далі доглядати? Тобто мають всі, кожне дерево має бути поставлено на баланс до відповідної якоїсь установи. Тому я і закликаю вже цієї осені, щоб не втрачати час по всій Україні, не лише в Києві. Прийдіть в свою школу, в свій садочок, де ваші діти вчаться і знаходяться. Подивіться, що, які можна дерева замінити, що можна посадити. Порадьтесь з науковцями. І всередки Всеукраїнської екологічної ліги зараз в кожній області готують такі рекомендації. І вже цієї осені ми їх оприлюднимо і почнемо, ну, закликати людей не просто десь поставити дерево і сказати, я посадив мільйон дерев, а доглядати їх потім, щоб вони таки піднялись і щоб вони створили оцей величезний зелений масив, який дасть нам можливість значно покращити екологічну ситуацію в Україні, очистить повітря, спричинить, ну,
ті дії, які, про які говорять на міжнародних самітах. Тому що саме зелені насадження зменшують температуру, створюють більшу вологість, поглинають більшість шкідливих речовин. Це дерева не просто краса, це основа дійсно справді легені нашої планети. І на фоні тотальних і кардинальних змін клімату збільшення кількості зелених насаджень на всіх територіях України і в світі, це є ключова задача на найближчі 5-10 років. А глядачі можуть звертатися до всеукраїнської екологічної ліги? Так, на нашому сайті є телефони, ви можете звертатись, і у нас осередки наші в цьому році, ми однозначно продовжимо свою акцію, їй 25 років, посади своє дерево, так. Ми над нею працюємо, і в цьому році ми плануємо спільно з державними органами, з тими, хто відповідає за лісову політику, ми плануємо в цьому році більш системно і масово, але більш фахово і якісно зробити висадження цих дерев. Пані Тетяно, ми вам дуже дякуємо, що ви почали свій день у нашій компанії. Нам дуже приємно було з вами спілкуватися. Мене звати Макс Сербін і хочу вам сказати про головне. Найкраще пасує до вранішньої кави перегляд на YouTube-каналі «Правда тут» наших інтерв'ю. Не забудьте підписатись. А мене звати Ангеліна Таран і ми дякуємо, що ви завжди разом з нами. Для того, щоб не втрачати цей зв'язок, обов'язково підпишіться.